Саме вітання на СІТВ «Час новин». Головні факти на 12:45. Захворюваність коронавірусом підскочила майже на 40%. Вперше з кінця грудня маємо понад 10 тисяч випадків за добу. Померли 194 людини, одужали 4837. Найбільша кількість заражень зареєстрована у Житомирській, Вінницькій, Івано-Франківській, Закарпатській, Чернівецькій областях та у столиці. А ще в Україні підтвердили перші випадки зараження британським штамом коронавірусу. Офіційно його виявили у 2 пацієнтів Івано-Франківській області. Зараз вони під наглядом медиків. Дивіться репортаж з регіонів. На Прикарпатті зайнятість ліжок у всіх ковідних лікарнях доходить до 90%, а це майже 4 тисячі місць. Є шпиталі, де на звільнене ліжко у відділенні екстреної допомоги чекає по 5 тяжкохворих. В Інституті епідеміології та інфекційних хвороб уже підтвердили 2 випадки інфікування так званим британським штамом коронавірусу в Україні. Ці пацієнти під наглядом лікарів у Івано-Франківську. Епідеміологи кажуть, що вакцинування може вберегти і від цього штаму. Вже майже 10 тисяч людей в Україні зробили ще. Серед них близько 500 жителів Дніпропетровщини. Жодних ускладнень наразі не зафіксовано. Водночас захворюваність за останні 2 тижні зросла майже на чверть. У лікарнях багато тяжких пацієнтів. Кожен п'ятий на кисневій підтримці. Люди до останнього лікуються вдома, але коли вже не можуть самостійно дихати, викликають швидку і вони привозять до нас прямо в реанімаційне відділення. На Харківщині вакцину почали відправляти в райони. Медики мобільних бригад, які проводитимуть щеплення, вже вакцинувалися і побічних ефектів не спостерігають. Визвати який-либо повторний епізод заболівання не має можливості. На Рівненщині розпочали роботу 5 мобільних бригад із вакцинації. Всіх щеплених вносять до електронного переліку. Також ведуть базу залишків вакцин. Ми думаємо, що в нас будуть моменти утилізації, що хтось не з'явиться. В середньому ми розраховуємо на 8 тисяч людей. В рамках першої хвилі на Рівненщині планують прищепити понад 1000 медпрацівників. Вакцинація є добровільною. Тому питання відмов не ставиться. Медики самостійно вирішують вакцинуватися або не вакцинуватися. Минулої доби в Україні щеплення отримали більше 2,5 тисяч людей. Водночас додалося понад 10 тисяч нових інфікованих. Третина з них – госпіталізовані. Ірина Тимчишин, Тетяна Доцяк, Христина Венгелюскайте, Катерина Курбанова. Факти ICTV. Країни Європи продовжують карантин. Одні знімають певні обмеження, інші змушені їх посилювати. В Італії влада закриває школи у регіонах червоної зони. Зараз в Україні щодня фіксують по 15 тисяч нових інфікованих за добу. Спалах захворюваності у Греції. Локдаун продовжили до 16 березня. Гуляти чи ходити у магазин люди можуть лише в радіусі 2 кілометри від дому. У Нідерландах напередодні невідомі підкинули вибухівку до центру тестування на ковід. Ніхто не постраждав. Поліція вважає, що це можуть бути противники карантинних заходів, які регулярно виходять на протести. Обмеження влада країни дещо послабила. Напередодні відновили роботу перукарні, тренувальні зали і масажні кабінети. До них миттєво утворилися черги. Німеччина продовжила карантин до 28 березня, але в країні відкрили другорядні магазини, косметичні салони та деякі навчальні заклади. Зараз завдання політиків – зробити наступні кроки з розумом. В Європі багато прикладів драматичної третьої хвилі коронавірусу. Ми не повинні обманюватися, небезпека заражень дуже висока. Тим не менше, я можу сказати, що весна 2021 року відрізнятиметься від минулорічної. У ці хвилини депутати активно обговорюють питання обігу в Україні вогнепальної зброї. Є 2 законопроекти, але чимало депутатів вважає, що це питання зараз не на часі, особливо коли йде війна. Та й взагалі зброя – це не той закон, де можна робити помилки, а вони, на думку депутатів, там є і поспішати тут не варто. Також Верховна Рада України сьогодні на засіданні провалила в першому читанні проекти законів, які мали б сприяти регулюванню грального бізнесу. Всі парламентські подробиці нам розповість Тетяна Наконечна. Доброго дня. Добрий день, Петре. Обіг зброї і гральний бізнес – це 2 найбільш резонансні питання сьогоднішнього порядку денного. І саме із грального бізнесу депутати розпочали своє засідання. Я нарахувала аж 8 законопроєктів, пов'язаних із гральним бізнесом. Їх можна розділити на таких 2 умовних блоки. Перший стосується впорядкування грального бізнесу, а другий – зменшення податків для цього сектору. Щодо першого блоку, в Україні має запрацювати комісія із
із азартних ігор. Це такий контролюючий орган. Так ось, виникла колізія, хто має призначати членів цієї комісії – уряд чи парламентський комітет, бо в законі прописані і ті, і ті. Але усунути цю колізію обранці сьогодні не змогли, їм голосів забракло. Що ж, до другого блоку про зниження податків, давайте послухаємо пряму мову. Зараз існують різні ставки податків для лотереї, гральних автоматів, казино. Вони пропонують кожну цю ставку податків зменшити до 10%, відмінити прив'язку до ліцензії, ну, тобто зробити ліцензію втричі дешевше, з аргументацією, що ну, так же ж у нас ніхто не заходить в гральний бізнес. Ще одне важливе питання про обіг зброї. Правильніше говорити саме обіг, а не легалізацію. Про це мені розповіли сьогодні депутати тут в кулуарах. Йдеться про дозвіл на придбання короткоствольної зброї. Пропонується створити єдиний державний реєстр власників цивільної зброї. Тут іще тривають дискусії, хто ж саме має цей реєстр вести, МВС чи Мін'юст. Окрім того, пропонується запровадити посвідчення власника зброї. В залі є два законопроєкти – основний та альтернативний. Принципова різниця між ними полягає в тому, чи можна цю зброю носити із собою постійно. Один каже так, інший – ні. Ну, як зазначають депутати, треба ще буде вносити правки в Кримінальний кодекс, щоб люди, які справді чинили самозахист, потім не сиділи за це у в'язниці. Буде в законі прописано, хто може отримувати, як може отримувати, хто надає дозвіл, хто надає ліцензію, хто є утримувачем, в першу чергу, реєстру зброї, який буде створений. Це все можна носити, не можна, коли можна застосовувати, коли не можна. Все це буде вже на рівні закону. У «Батьківщині» розкритикували увесь порядок денний, сказали, що не голосуватимуть за ті закони, які там є. Фракція продовжує збирати підписи, щоб скликали позачергову сесію і на ній переглянули всю тарифну політику держави. Закликають усі фракції вносити і свої законопроєкти. Із необхідних 150 підписів для проведення такої сесії поки що назбирали 92. Пряма мова. Сьогодні не тарифи розглядаються, не страхова медицина. Цей порядок денний, от він у мене в руках. Він просто нашпігований корупцією. І дивіться, перший закон, з якого почала працювати Верховна Рада, це закон про гральний бізнес. Вони ніяк не можуть заспокоїтися, хто буде хабарі збирати. Ну, ось ви бачили в руках Юлії Володимирівни щойно цей товстелезний стіс, це її порядок денний, це ті закони, які депутати сьогодні планують ухвалити. Щось будемо стежити, як їм це удасться. Петю. З нами була Тетяна Наконечна. Дякую. В електронну чергу через додаток «Дія» на вакцинацію вже записалося понад 100 тисяч українців. Про це сьогодні повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, зараз у суспільстві є велика недовіра до вакцинації від коронавірусу і потрібно посилити інформаційну кампанію. Також прем'єр повідомив, що за перший та другий квартали Україна отримає близько 9 мільйонів доз вакцини. І у ці хвилини Денис Шмигаль зустрічається з журналістами. Усі подробиці нам зараз розповість Ольга Чайко. Так, Петре, це, власне, друга зустріч прем'єра Дениса Шмигаля із журналістами через коронакризу, яка співпала взагалі із правлінням цього уряду. Таких зустрічей майже не відбувалося. Сьогодні він почав прес-конференцію, яку присвятив до одного року своєї роботи. Від 4 березня цей уряд був призначений. І він почав не зі звіту, а дійсно із питань та відповідей. Головне питання – це, звісно ж, кампанія із вакцинації, яка розпочалася в Україні 24 лютого. Не дуже українці довіряють вакцинації. І, власне, прем'єр Денис Шмигаль сказав, що це звичайна ситуація і для країн Європи. Він розповів, що в Україні наразі зареєстровано лише дві вакцини – це AstraZeneca та Pfizer. Дійсно, ми очікуємо їхнього надходження. Щодо китайської вакцини Sinovac, поки що він не відповів на питання, чи отримає її Україна також. Він сказав, що компанії, які надають на вакцину, що є таке у них умова, що не можна розголошувати ані ціну, ані ніякі про них подробиці до того, як ця вакцина потрапляє в Україну. І, власне, це теж, як каже Шмигаль, нормальна норма для всіх країн світу нині. Він розповів, що до кінця року хочуть прищепити 70% українців, однак нікого змушувати це робити точно не будуть. Прошу пряму мову. Вакцинація в Україні добровільна.
Тому ну, жодних обмежень або там, заставлянь бути не може. Соціологічні дослідження демонструють, що 43% готові вакцинуватись. Цього року, відповідно, очікуємо порядка 10 мільйонів людей, які вакцинуються в Україні. Прем'єр визнав, що кампанія з вакцинування має тривати десь 2 роки. От в Україну в першу чергу щепитимуть військових і медиків, як це відбувається зараз. Однак для того, щоб не виливати вакцини, оскільки там є обмеження 10 доз, які не можна дуже довго зберігати в одній баночці, то будуть туди додавати дійсно людей із додаткових списків. Саме для того є зараз електронний запис у чергу. Дійсно записалися на вакцинацію вже 100 тисяч українців, які хочуть це зробити. Сам Денис Шмигаль теж сказав, що він показово прищепиться, як це зробили і президент Володимир Зеленський, і міністр охорони здоров'я, щоправда, не сказав, коли це станеться, сказав, що це станеться тоді, коли надійде його черга. Також він не виключив запровадження нового локдауну в Україні, якщо всі зони будуть, якщо всі більшість регіонів будуть червоними, прошу прямому. Чи буде локдаун, повторю, мені би дуже не хотілося, що я розумію, що суспільство виснажено, окремі галузі і бізнеса виснажені від цих локдаунів. Уряди всіх країн виснажені, і чиновники виснажені також від постійного жорсткого обмеження, які треба накладати на бізнес, на суспільство, яке викликає певний спротив. Тому, власне, прем'єр закликав українців дотримуватися усіх гігієнічних норм. Також згадав про економіку, заспокоїв українців, сказав, що ціна на електроенергію з 1 квітня скоріше за все не зросте. Вона буде пільговою 1 гривня 68 копійок. Однак уряд напрацьовує зараз можливості переходу на ринкові ціни тоді, коли це буде не таким шоковим для населення. Так саме поки що ціна на газ лишається 6,99. Він також заспокоїв, сказав, що на казначейських рахунках зараз є 1,5 мільярда доларів в Україні. Власне, є гроші на те, щоб виплачувати пенсії, також платити зарплати бюджетникам. З МВФ перемовини тривають, однак МВФ дійсно вимагають зараз дуже жорсткої реформи судів і також декларації і відповідальності за брехню у деклараціях. Зараз ці закони напрацьовуються. Це основна інформація така сьогодні із прес-конференції. Петре. З нами була Ольга Чайко. Дякую. Отже, зустріч триває, тож більше подробиць о 15:45. На передовій поранений один наш військовий. Напередодні ввечері російські окупаційні війська вкотре порушили режим припинення вогню та обстріляли українські позиції біля Причепилівки. Наш захисник дістав кульове поранення. Воєнно-оперативно доправили до шпиталю, де йому надається необхідна медична допомога. Лікарі повідомили, що стан здоров'я військового задовільний. На от окупаційна адміністрація у Донецькій області планує прийняти закон, який передбачає, що перетин лінії розмежування при виїзді з тимчасово окупованих територій здійснюватиметься за наявності перепустки, оформленої органами внутрішніх справ терористичної ДНР. За даними делегації України, в тристоронній контактній групі перепустку хочуть видавати повнолітнім особам безоплатно строком на 6 місяців. Обов'язковими умовами для її отримання є здача відбитків пальців, фотографування та перевірка особистих засобів зв'язку заявників. Делегація України наголошує, що під виглядом протидії поширенню нової коронавірусної інфекції російська сторона продовжує створювати штучні перешкоди, а такі нововведення спричинять подальшу ізоляцію мешканців Донбасу. Крім того, голова української делегації в тристоронній контактній групі Леонід Кравчук заявив, що Україна відкриватиме вогонь у відповідь у разі порушення бойовиками режиму тиші на Донбасі. Наголосив, що вся відповідальність за ігнорування мирних домовленостей лежить на незаконних збройних угрупованнях. У Верховині горяни бунтують проти ковідних новацій, аби збільшити ліжкомісця в районній лікарні. Там терміново перепрофілювали пологове та дитяче відділення. В екстреному порядку кладуть ковідних пацієнтів, везуть із довколишніх районів. Місцеві не проти боротьби з епідемією, однак їх лякає, що перепрофільовані відділення можуть закрити назавжди, і люди опиняться у повній медичній ізоляції. Репортаж Ірини Тимчишин. До роддому добиралася, то народила по дорозі у машині з нашого сусіда. Чоловік мій приймав роди. Це дуже страшно, якщо у нас тут не буде ні дитячої, ні... Один медзаклад на весь Верховинський район. Нині, аби довести породіллю чи хвору дитину в найближчу косівську лікарню, треба їхати щонайменше 30-40 кілометрів бездоріжжям. Горяни вийшли на протест. Кажуть, якщо закриють два відділення, опиняться в медичній блокаді. Транспортне сполучення дуже важке. Питання часу 3 години, 4 години. А якщо жінка є, скоро родить, так?
ну, як тоді бути? Люди обурюються через медичну реформу, позакривали ФАПи і амбулаторії. Сімейний лікар у далекі села взагалі не приїжджає. Фельдшер пішки приходить раз на тиждень. Було 3 фельдшери пропрацювало, і всі 3 мали роботу, бо село дуже розкинуте. Ходили колоти то в одну сторону, то в другу сторону. У тутешній лікарні обидва відділення підковідні перепрофілювали буквально за ніч. Сюди звозять хворих із сусідніх районів. За 3 дні заповнили 1/3 вільних місць. Щоправда, замість обіцяних обласною владою 80 ліжок є тільки 60. Це максимум технічних можливостей медзакладу. Працівники нарікають, їх про зміни не попередили. Половина персоналу працювати поки не погодилася. Ми переходимо працювати у ковідний відділ. Ми поспиталися, що буде з тими, що не згідні. Наш головний лікар сказав писати заяву на розрахунок, що він такі заяви дуже любить підписувати. І ми ще у роздумах. Ковідні відділення відкрили тимчасово, запевняє головний лікар. Утім, чи відновлять роботу пологового, гінекологічного та дитячого відділень – невідомо. Грошей бракує катастрофічно. За законом, заклади у гірських регіонах мають отримувати доплати 25% до зарплат, але їх не виділяють. В минулому році ми недоотримали 1 600 000 оцих гірських, які мали бути додані. Так само і в цьому році, за січень місяць, 262 тисячі гірських мало бути нам. Немає. Верховинський район високогірний. Завжди був дотаційним. Через децентралізацію з районної власності лікарню передали підпорядкування громади. А утримувати такий заклад непросто. У нас бюджет всього-навсього на півроку для нашої територіальної громади. Тому практично дофінансовувати з нашого селищного бюджету ми не можемо. Без грошів'я проблеми всіх гірських територій. Тож держава мала б їх підтримувати. Та проблеми горян з року в рік столична влада ігнорує. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Факти. ICTV. Від сьогодні на Харківщині в місті Лозова та селі Домаха через перебої водопостачання запровадили особливий режим. 7 шкіл на дистанційному навчанні, понад 10 дитячих садочків відкрили тільки по одній черговій групі. Лікарі приймають лише ургентних хворих. Так вирішила комісія із надзвичайних ситуацій Лозівської міськради. Діятиме такий особливий режим до повного відновлення водопостачання. Поки воду дають лише вранці за графіком, хоч в Харківводоканалі запевнили, що масштабну аварію на водогоні ліквідовано. Епідемія вивела українців за рамки комфорту, що найцікавіше – це спрацювало. Люди почали креативно підходити до організації власного життя. Це торкнулося не лише особистого домашнього простору, а й освіти, дозвілля, спорту та кожної галузі, і, звісно, роботи. Після першого шоку рік тому підприємці почали поступово підлаштовуватися до нових умов. І нині нас уже не здивувати роботою з дому у віддаленому режимі. Але чи буде актуальним такий формат праці, коли епопея з коронакризою таки закінчиться? Ми трохи зазирнули у майбутнє. Дивіться. Ми їздили на рисові плантації. Я пам'ятаю, що в нас була з друзями екскурсія, а потім ясно, що ввечері я мусила працювати. Так, Юстина розповідає про свій досвід віддаленої роботи ще до карантину. 3 роки тому вона з друзями місяць жила на Балі, не перериваючи робочий процес. Коли ж почався карантин, до праці поза офісом їй було не звикати. До того ж зручно, економія часу на дорогу. А якщо мешкаєш сам, ще ніхто не заважає, хіба що сусіди. Бувало таке, що мені доводилося скасовувати свої дзвінки через те, що абсолютно раптово посеред дзвінка починався жорсткий такий звук дрелі, і я сама себе не чула, тим паче мої колеги мене не чули. Віддалений режим роботи став порятунком для багатьох бізнесів у пандемію. Перехід був нелегким. Більшості довелось звикати та адаптовуватися. Минув майже рік. Працівники IT-індустрії побачили після перехідного періоду зростання ефективності віддаленого режиму. Тож такий формат планують залишити і далі. Я вже планую, що у нас в компанії буде одне фізичне робоче місце на 3 чоловіка компанії. Тобто, условно, там на 300 чоловік компанії буде 100 робочих місць. Кому треба, прийшли в офіс, кому не треба, не прийшли в офіс. Окрім айтішників, легко працювати з дому можуть і люди, які ведуть адміністративні справи. Одна з мереж гіпермаркетів теж не планує повертати увесь персонал в офіс. Ми бачимо, що головне – це мотивація колективу. І коли мотивація є, то неважливо, де ти працюєш, чи в офісі, чи з дому, чи навіть за кордоном. Але на заваді розвитку цієї тенденції можуть стати стереотипи. Приміром, проконтролювати працівника вдома важче, він може відволікатися, тож і заробітну плату таким фахівцям уже пропонують меншу, аніж тим, хто готовий відвідувати офіс. Компанії не готові
платити дуже високу заробітну плату людям, які працюють віддалено. І це один із факторів, який не дозволяє розвиватися віддаленому ринку праці. Є низка інших галузей, які поки ні психологічно, ні технічно не готові до віддаленої роботи, навіть після року посильних спроб її запровадити. У сфері освіти ми знаємо те, що так, вони намагаються переходити, але для того, щоб перейти, їм потрібна гарно підготована інформаційно-матеріально-технічна база. Наразі вони не готові. Новий формат праці не підходить і підприємствам, які мають власне виробництво. Ще один мінус дистанційки – брак живого спілкування, а це впливає на психологічне здоров'я. У Японії для боротьби з такими наслідками пандемії уряд навіть запровадив посаду міністра із самотності. Але експерти наголошують, постпандемічний світ таки диктує нові правила гри для усіх працедавців. Тож у кожній з галузей будуть вирішувати самостійно, доцільно чи ні працювати з дому і чи є для якісної роботи усі необхідні ресурси. Час 2020 року я зрозуміла одну річ, що досить вірити в те, що ми повернемося до 2019-го, до тих реалій. Цього вже ніколи не буде. Христина Величанська, Костянтин Мельников, «Факти ICTV». Шукали цікаву книгу, а врешті відкрили бізнес. Це історія двох українок, які приїхали до Польщі підзаробити, а тепер мають постійні прибутки, ще й для інтелекту корисно. Жінки створили Book.ru, вони продають книжки переважно з України, і це має попит. Якщо раніше рахували замовлення екземплярами, то тепер лік іде тоннами. Ба більше, це не просто магазин, там проводять літературні вечори, а люди збираються не лише заради читання. З Варшави Оксана Буньківська. Настя із Запоріжжя і Марія з Кривого Рогу приїхали до Польщі трохи підзаробити. Дівчата познайомилися у варшавській кав'ярні, у якій разом працювали. Через 2 роки зрозуміли, що хочуть займатися чимось своїм. Пошук книги для подруги підштовхнув до створення бізнесу. Якщо я не можу знайти тут наших рідних книжок, то, можливо, можна було б спробувати самим цим зайнятися. Book.ru такого слова взагалі не існувало. Ми його придумали самі і також наша назва «Читай своє». Ми навіть зареєстрували це як наша індивідуальна власність. Раніше ніхто не робив чогось подібного, і їм доводилося бути першопрохідцями. Замовляли книги з України. Та не кожне видавництво хотіло висилати їх за кордон приватним особам. Тому вирішили налагодити контакти як підприємство. Остання достава, ми не кажемо вже в книжках, в кількості, ми кажемо, скільки в тоннах до нас приїхало. На наскільки приїхало останнє? 2800 тонни. І плюс потім ще десь 500 кілограмів так, книжечок. Ну, ми отак вже рахуємо. Поки працювали у кав'ярні, назбирали трохи грошей, які вклали у свою ідею. Нині Book.ru вже 2 роки успішний бізнес-проект. Починали з невеличкої кімнатки, двічі розширювалися та знову розуміють, що приміщення затісне. Бо тут часто зустрічаються, щоб просто поспілкуватися люди з України, Білорусі та Росії. У їхньому Book.ru познайомилася не одна пара. Іноді влаштовують камерні концерти, літературні вечори. Я думаю, это особенное место. Первое, это уникальная бизнес-модель, потому что на самом деле у девочек очень мало какой-то платной рекламы, и если посмотреть количество подписчиков, которые у них есть, ну, оно впечатляет. Второе, да, это суперклассные люди, которые сюда приходят, они притягивают неимоверных людей. Дівчата постійно слідкують за новинками видавництв та за книжковими блогерами. Це переважно і визначає, що будуть замовляти. Завдяки спеціальним умовам з видавництвами їм вдається тримати ціну на книги майже таку саму, як в Україні. Мають свою сторінку, багато пишуть у Інстаграмі, у Фейсбуці, бо самі дуже люблять читати. Я постійно читаю їхні відгуки, що вони пишуть, що рекомендують, і читаю також коментарі людей. І в основному вже по тому собі орієнтуюсь, вибираю. У нас з дівчатами дуже часто співпадають смаки в книжках, тому я вже на їхній смак покладаюся. Знаю, що точно не розчаруюся. Практично все роблять самотужки. Значно полегшує ведення бізнесу проста і прозора процедура. Тому користуються лише послугами бухгалтера. Вдвох роблять замовлення, організовують доставку до Польщі книг і їх розмитнення. Лише нещодавно у них з'явилася помічниця, бо в планах створити мережу таких букрумів. З Польщі Оксана Буньківська, «Факти ICTV». Шведський «Вольво» представив новий електрокар C40 Recharge. Новинка стала вже другим повністю електричним автобрендом. Зведений на базі електропозашляховика XC40, його молодший брат відрізняється спортивними формами крос-купе. Електрокросовер отримав по одному електродвигуну на кожну вісь сумарною потужністю 408 кінських сил. Повного заряду акумулятора вистачить приблизно на 400 кілометрів. Виробництво «Вольво» C40 Recharge стартує восени. Ціну виробники поки не називали. Такими були головні теми випуску. Наступні факти о 15:45. До того читайте нас на сайті fakty.com.ua. На все добре.